Що ж, ми продовжуємо. Президент України Володимир Зеленський провів засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Участь в ньому взяли профільні міністри та очільники силових відомств, задіяні в обороні України. Про це очільник держави написав на своїй сторінці в соціальній мережі. Учасники засідання заслухали інформацію про оперативну обстановку на напрямках фронту та ухвалили рішення задля подальшої деокупації всієї території України. Йшлося також про забезпечення наших військових усім необхідним, а також шляхи протидії новим типам зброї, які застосовують росіяни. І можемо просто зараз долучити Ганну Маляр, заступниці міністра оборони України. Вітаємо вас. Добрий вечір. Не одразу до оперативної обстановки, якщо можна, коротко прокоментуйте. У нас не менше 5 питань буде, будемо лаконічно спілкуватися. Угу. Найбільш спокійно, ну принаймні на тепер, і це добре, на Волині хіба що, тому що і Сумщина обстрілюється, і Миколаїв, і Одеса, там дрони камікадзе, і на Донеччині намагається ворог постійно відвоювати території, і на Луганському напрямку. От, власне, що на тепер відомо, які звитяги у Збройних сил України є? Цей тиждень фактично починається з тих обставин на фронті, які тривали весь попередній тиждень. А саме, ворог був змушений здійснювати оборонні дії в Харківській, Херсонській, Миколаївській і Запорізькій областях. Натомість ворог здійснював в тому числі і наступальні дії. Це епіцентром цих дій була Донецька область, і зараз цей наступ продовжується. Тобто ми повинні розуміти, що фронт неоднорідний. Є ділянки фронту, де ми в рамках оборонної операції здійснюємо наступальні дії, а є ділянки фронту, де наступає ворог. На сьогодні у ворога, тобто у Російської Федерації, задача все-таки вийти на кордон адміністративний Донецької області, і, власне, вони там дуже потужно намагаються зараз це зробити. Так само ми повинні говорити, що у нас, ну, повинні враховувати, що у нас можуть бути загрози не тільки з тих ділянок фронту, які зараз активні, а це величезний дуже фронт, але й з інших боків, де Росія також може докластися. Угу. Щодо ставки, засідання ставки головнокомандуюча, там була така теза досить ємна, але ну, треба обережно ставитися, значить, до такої інформації стосовно програми дії для Збройних сил України щодо деокупації, відвоювання окупованих територій. Адже останніми днями, навіть не тижнями, а днями інформація несеться, так мовити, і в наших ЗМІ, і в закордонних, стосовно того, що після референдуму Росія оголосить певні захоплені території своїми, а відтак зростає загроза завдання ядерного удару по території України, щоправда, тактично. От, власне, як це корелюється з тим, що приймається у нас в Генштабі, зокрема, і тим, чим лякає сьогодні Російська Федерація? Ну, по-перше, важливо зазначити, що ставка Верховного Головнокомандувача дуже активно працює, і кожен раз, коли відбувається засідання, є інформація в пресі, та, яку можна сказати. Тому що це, звісно, що цілком таємно, і всі документи, які проходять по ставці, рішення, які проходять, вони, звісно, йдуть під грифом цілком таємно. Разом з тим, потрібно розуміти, що це абсолютно ефективне прийняття рішень всіма силовими відомствами, де вони разом, мається на увазі ті, що воюють, та, де вони разом обмінюються інформацією по оперативній обстановці і, безумовно, затверджують спільні рішення. Безумовно, що це корелюється з загрозами. І повірте, що всі загрози, які є з боку Російської Федерації, всі враховані. І, власне, ми готові до будь-яких викликів і до будь-яких загроз. І підтвердженням цьому можуть бути, ну, приміром, навіть на тій ділянці кордону, яка є з білоруським кордоном, де умовно зараз спокійно, але навіть там продовжуються навчання наші, тому що і цей ризик також враховується. Що ж, маленький анонс зроблю. Після 23-ї ми приділимо цій темі чимало уваги. Зокрема, поговоримо з екс-посадовцями зі Сполучених Штатів Америки, які працювали в Україні і знаються на нашій темі. Ще питання стосовно Білорусі. Воно на поверхні завжди, адже це наші сусіди. Чи братимуть участь, чи не братимуть участь у цій війні з боку Росії? Лукашенко відвідав, значить, зустрівся з Путіним, відвідав Москву, де зазначив, що мобілізації Білорусі не буде, але він підтримує Путіна, Росію, власне. Ну і риторика була така досить войовнича. Як прокоментуєте?
В Білорусі півроку продовжується навчання. Що це означає? Що вони півроку знаходяться в стані бойової готовності. Тому ми не можемо виключати жодних загроз з того боку. І фактично у відповідь у нас продовжується навчання «Північний буревій», де ми повідомляли офіційно про це, збройні сили, підрозділи збройних сил, Національна гвардія, прикордонники відпрацьовують разом способи протидії тим загрозам, які там є. Тому, безумовно, це виключати не треба. Ми знаємо, наскільки президент Лукашенко залежний на сьогодні від Путіна, і ступінь цього впливу не можна переоцінити, тому що це надзвичайно великий вплив. От тому так ця загроза розглядається в тому числі. Щодо так званої часткової мобілізації в Російській Федерації, є досить такі, знаєте, курйозні випадки, коли і інвалідів призивають, і багатодітних батьків. І так само, наприклад, якщо там чоловік приходить за закордонним паспортом отримувати, а йому вручають повістку, буває таке. Чи можете ви підтвердити інформацію, що частину мобілізованих росіян взагалі без підготовки відправляють прямо у зону бойових дій? Ну, не частину, там практично всіх сьогодні відправляють без підготовки, тому що терміни, потрібно дуже швидко це зробити. І з одного боку, там дійсно багато кумедних випадків, випадків, які говорять про абсолютний безлад, там корупцію і небажання росіян мобілізовуватись, але з іншого боку, не треба недооцінювати, це дуже серйозний виклик. І це дуже серйозний крок з боку Російської Федерації, тому, звісно, що це треба враховувати і готуватись до цього. І на останнє ще одне запитання. Ми чули ж про мобілізацію в кількості від 300 тисяч чоловік в Росії, до мільйона навіть. Але перше, що на поверхні, питання, проблема – це із забезпеченням, зокрема, там одягом, зброєю, озброєнням, логістичними цими ланцюжками, які будуть їх забезпечити, так і інше. А що у нас? Адже теж зима не за горами, за кілька місяців, яка ситуація з забезпеченням українських військ, зокрема, зимовим спорядженням, зимовою формою, чи придбана вона на сьогодні в достатніх обсягах? Зараз тема забезпечення зимовим одягом дуже схоже розвивається в соціальних мережах, як було свого часу з бронежилетами. Але хочу нагадати, що станом на сьогодні вже у запасі є 135 тисяч. Тобто не просто забезпечення, а є ще й запас. Та сама ситуація з зимовим одягом. Зараз вже поступають великі партії зимового одягу. І повірте, що буквально там декілька тижнів – і ця тема, в принципі, зникне з обговорення, тому що вона буде вирішена. Тут потрібно зрозуміти важливі речі, що до великого вторгнення або до повномасштабного вторгнення у нас професійна армія була це 215 тисяч, відповідно до закону, а мобілізовані були сотні тисяч. В жодного виробника, ні в українського, ні в західного, немає в такій кількості одягу чи на складі, щоб просто купити і привезти. Тобто всі ці замовлення, вони відшиваються, бо їх немає в готовому виді стільки. Тому це певний час, логістика. Але на сьогодні ми вже завозимо, ми ці цифри публічно постійно викладаємо, як тільки вони на складі оформлюються, одразу ми ці цифри викладаємо. Тому повністю контракти, які необхідні для забезпечення Збройних сил зимовим одягом, укладені. І зараз вже йдуть просто питання логістики і питання відшивання цієї форми. Що ж, дякуємо вам. Така позиція і інформація безпосередньо від Міноборони. Тому що, коли будемо чути закиди, що там треба долучати волонтерів, тому що нашим військовим немає в чому зимувати, так би мовити, ця інформація не має жодних підстав. Дякуємо вам. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, була щойно з нами.